Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Вчора о 20:20 бригада медиків виїжджала на вулицю Галицька, 45, у Тернополі. Там побилися 14-річні хлопці. Одного із них із травмами голови, скроні і переломом кісток носа госпіталізували в обласну дитячу лікарню, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, загалом за добу в області лікарі швидкої 352 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 96 людей. У Тернополі за добу було 155 викликів і 40 госпіталізацій. І за добу в області сталося 11 пожеж, 8 із них через спалювання сухої трави та сміття, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, підпали трави були у Гусятинському, Бучицькому, Тернопільському, Підгаєцькому, Бережанському, Чортківському районах та два випадки у Борщівському районі. Також у селі Криниця Монастириського району горів сарай, а у Гусятині – приміщення архіву. В приміщенні архіву сталася пожежа через необережне поводження з електроприладами. Ніхто не травмувався, в збитки встановлюють. Шість команд п'ятих класів з Тернополя, Луцька, Івано-Франківська, Ужгорода, Хмельницька та Вінниці візьмуть участь у першому турі Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика». У складі кожної команди шість осіб. Початок о 12-й годині у спортивній залі спортивних ігор педагогічного університету, повідомив директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Відбуватиметься воно в плані естафети безпосередньо, це стрибки через бар'єри, також стрибки в довжину, багато скоки. Цього разу ми трошки змінили тим, що це будуть парами стрибати, це таке щось нове. Метання спису, біг по координаційній драбинці, метання м'ячика тощо. Популяризація легкої атлетики, залучення дітей до занять легкою атлетикою, оскільки воно проводиться з новітнім інвентарем, воно досить цікаво, яскраво і дітям подобається. І, власне, учасники віком 5 клас, тобто їм 10 років, які розпочинають безпосередньо набір в секції легкої атлетики, які побачать, що таке легка атлетика, вона є проста, доступна, класна і яскрава, зможуть брати участь потім вже на спортивних змаганнях легкої атлетики. Організатори заходу – Тернопільська обласна федерація легкої атлетики та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Західноукраїнська ліга за програмою «Дитяча легка атлетика» відбуватиметься вдруге. Цьогоріч захід відбудеться в три тури. Другий тур стартує 5 квітня у Хмельницьку і третій та фінальний етап 19 квітня в Івано-Франківську, повідомила Галина Федорович. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт не буде електропостачання у 23 населених пунктах Тернопільщини. У Гусятинському районі у селі Вікно з 9 до 17 години. У Бережанському районі в селі Нараїв з 10 до 16:30. У Борщівському районі в Озерянах з 9 до 16. У Збаразькому районі у Старому Вишнівці з 13 до 16. У селі Зарубинці з 9 до 16. У селі Гори Стрієвецькі з 9 до 16 години. У Зборівському районі в селі Оліїв та Гаї за Рудкою з 10 до 16. У Кузівському районі в селі Вівся з 10 до 17 години. У Кременецькому районі світла не буде в селі Богданівка з 10 до 16 та у Старому Почаєві і Будках з 10 до 16. У Лановецькому районі світла не буде з 9 до 16 години у Ланівцях. У Монастириському районі на хуторі Ведмежа у Коробці з 9 до 17 години. У Підгаєцькому районі у селах Голгоча, Завалів, Заставче з 9 до 16 години. У Тернополі на вулиці Гайова, Миколинецька, 11:13 з 9 до 17. В Чортківському районі у селі Біле з 8:45 до 16:50 та у Чорткові з 8:40 до 16:48. У Шумському районі в селах Соснівка, Дедеркали та на хуторі Калитка з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.